Бойовий прапор 55-го окремого стрілецького батальйону 63-ї механізованої бригади підняли на Майдані Волі в Тернополі. Це зробили бійці, щоб вшанувати побратимів, які загинули на війні. Їх вшанували хвилиною мовчання. Батальйон формувався у нас в Тернополі, і ми вирішили цей прапор поставити площа Волі, так як ми боремося за волю України. Хлопців всіх перечислити ми не зможемо. Ну, трохи є і люди, які пропали безвісти, є люди, які загинули. На захід прийшла Ганна Сенчишин. Жінка розповідає, її брат служив у 55-му окремому стрілецькому батальйоні. Зараз його вважають безвісти зниклим. 30 червня був авіаудар. Роздолівка, з якої води не вийшли хлопці. І так вже сьогодні рік і два місяці, як я не можу дочекатися брата. Брат був 21 рік в Португалії, приїхавши сюди захищати батьківщину. Один із тих, хто встановив прапор, Геннадій Козачок. Чоловік розповідає, служить в батальйоні від початку його створення червня 2022 року. Треба було 2 роки, щоб поставити цей флаг, скільки хлопців лягло. Міській владі, ну вибачте, це повинно було ще скорше. Тільки ми вирушили на Донбас, вже повинно було. Ну, але наша влада як влада. Вибачте, я прямий, та й все. Багато хлопців лягло. Ціною того, що флаг, щоб зараз майорив,